Лікування живою музикою у київській дитячій лікарні «Охматдит» відбувся перший в Україні сеанс музикотерапії під акомпанемент оркестру «Київ Класик». Міні-концерт класичної музики супроводжувався інтерактивними психологічними вправами. Нині науковці разом з музикантами досліджують, як ця методика допомагає відновлюватись дітям, які постраждали від війни. Про сеанси музикотерапії та перші результати розкажемо в нашому сюжеті. У холі лікарні всі місця зайняті. Діти разом з батьками хочуть взяти участь у новітньому лікуванні і на собі випробувати музикотерапію. Для першого сеансу музиканти разом з психологами підготували спеціальну концертну програму та інтерактивні вправи. За словами генерального директора лікарні Володимира Жовніра, дітей і раніше відвідували артисти, проте концерти були просто розважальними. Наш оркестр отримав грант. І вони в межах цього гранту будуть робити концерти у нас в закладі. Щомісяця буде проходити подібний концерт, але не тільки цим ми будемо обмежуватись. Будуть проходити менші групи на таку терапію і на дослідження. І будуть індивідуальні програші музичних творів для дітей, які не можуть з різних причин прийти в зал. Концерт хоч і розпочався з твору Вівальді, проте продовжився народною піснею «Два дубки», під час якої діти пританцьовували на своїх місцях, а дехто навіть уявив себе диригентом. Музика впливає на психологічний стан дітей. І це можна побачити одразу, хоча більш детальний аналіз буде пізніше, каже гендиректор «Охматдита» Володимир Жовнір. Попередні результати вже можуть бути сьогодні. І якщо ви заходили в зал і ви бачили сумні діти, сумні мами, сумні працівники, то зараз вже у полі два дубки, вони витанцьовують, вони посміхаються, вони вже визначаються з яскравими кольорами, якими можна було б розкрасити от саме цей твір. Тобто ми бачимо процес лікування вже зараз, прямо тут на концерті. Частиною музикотерапії стала й уява. Психологи запропонували дітям кожен музичний твір, що лунав у стінах медзакладу, розфарбувати тими кольорами, які відповідають настрою. Давайте, якими кольорами ми малюємо цю картину? Кажіть, будь ласка, хто червоний? Червоний, підніміть ручки. Хто блакитний? Блакитний. Раз, два, три, чотири. Після кожного твору ми залучали дітей, запитували інтерактивно їх зворотній зв'язок, що вони відчували. Ми хотіли більше, використовуючи візуально таку представлення арт-терапії, вони малювали картину і малювали в кольорах. Кольори ми записали, які вони є, і на виході у них була самооцінка, смайли, які відповідали їх емоційному стану. Проєкт музикотерапії з оркестром «Київ Класик» організували за грантові кошти Українського культурного фонду. Щоб об'єднати музику та психотерапію, артисти багато місяців співпрацювали з фахівцями «Охматдиту», каже керівник оркестру Герман Макаренко. Да, це виступ, да, це музика, але це не концерт, це психологічний сеанс. Ви зараз були і ви бачили, яку активну роль займала група психологів лікарні «Охматдит», зокрема, працюючи, активно працюючи з діточками, які були в залі. Це і карандаші, це і кульки, це і інтерактив. А що ви бачили, а що ви можете сказати, що нам мріють? Після завершення проєкту психологи оприлюднять висновки про лікувальний вплив музикотерапії на дітей. І музиканти, і адміністрація «Охматдиту» вважають, що вони стануть у нагоді не лише іншим медичним закладам в Україні, але й за кордоном. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда» тут.